В обласному центрі попрощалися із військовослужбовцями, котрі загинули під час виконання бойових завдань. Комісія новообраної парафіяльної ради Свято-Покровського кафедрального собору Хмельницького продовжує описувати майно релігійної громади. Великодній ярмарок запрацював у середмісті Хмельницького. Що можна придбати? На війну 25-річний Максим Хохлачов пішов добровольцем, розповідає його побратим Олексій. З 24-го почалась повномасштабна війна, 26-го числа ми вже були, як я кажу, під ружьем. Ми вже були мобілізовані, ми вже отримали зброю. Ми всі добровольці. І він доброволець. Він з батьком прийшов, ми з батьком воювали. От. І така була зустріч. Да? І цей час, більше року, який ми прожили, і ці ситуації, які ми прожили, я зараз... Ну, можу сказати, що ми всі стали рідні за цей час, через те, що ми пережили разом. От. Це мій брат, друг. Олексій називає Максима справжнім патріотом своєї батьківщини. Який Макс? Макс – це, я вже казав, це є еліта нашої нації. Взагалі, хлопцю 25 років, він вивчився на архітектора, працював дизайнером, зробив, освічився своїй дівчині. Правильно вихований українець. Він не мав воювати, але обставини в країні заставляють нас втрачати кращих. Як розповів побратим, загинув Максим Хохлачов 28 березня у Донецькій області під час виконання бойового завдання. Після міської ритуальної служби вперше чин похорону військовослужбовця здійснили у Свято-Покровському кафедральному соборі, розповідає капелан Православної церкви України Даниїл Тарнавський. А ми першу частину похорону відслужили тут, в ритуальному домі, на вулиці Святослава Хороброго, а другу частину похорону ми звершили у Свято-Покровському кафедральному соборі, який учора прийняв історичне рішення про перехід до Православної церкви України від Української Православної церкви в єдності з Московським патріархатом. Сьогодні попрощалися ще одним військовослужбовцем, 39-річним Юрієм Муравою, який добровільно став на захист своєї держави, говорить його побратим Станіслав Ситник. Служили разом в одному підрозділі військової частини А-7014 66-ї бригади. Запам'ятаю, як вірний друг, вірний товариш. Він завжди був відданим своїй справі, не боявся нічого. І до кінця свого життя, ну, як ви бачите, і віддав його своє життя заради нас всіх. Попрощатися із Юрієм Муравою прийшла односельчанка Ганна, яка знає загиблого змалечку. Виховувала його бабуся, дідусь, мама була на роботі у сусідньому селі. А так він такий добрий хлопчик, він навіть голосно не говорив. От так собі спокійний такий був. Так, виростили його, бабушка робила на фермі, але виростили гарного хлопчика, спокійного, доброго. Хай йому земля в пух. Поховали військовослужбовців на Алеї Слави, що в мікрорайоні Раково. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Рухоме і нерухоме майно Свято-Покровського соборного комплексу цілодобово охороняють поліцейські. Голова парафіяльної ради Юрій Смаль каже, це, щоб священники, парафіяни УПЦ не забрали цінні речі та образи. Частина тут стоїть, хочуть речі забрати, не знаю, як вони вчора там звідси вивтікали. Наступні кроки – це юридичне оформлення. Віталій Підгайчук каже, комісія описувала майно вчора до опівночі, та його надто багато. Крім самого храму, це кілька адміністративних будівель, гаражі та земля, яка належить релігійній громаді УПЦ. І це планують змінити, каже депутат. Ми почали помаленьку забирати ті земельні ділянки, які у них є в постійному користуванні. Сьогодні-завтра, я думаю, точно буде сесія, на якій ми це все узгодимо. Є юридичні питання, це все ж треба підготовити, щоб правильно провести. Релігійна громада Свято-Покровського собору разом з іншими влітку 22-го року написала заяву про вихід із УПЦ Московського патріархату та створили незалежну релігійну громаду, каже директорка департаменту інформаційної діяльності, культури та релігії обласної військової адміністрації Інна Михайлова. 24 лютого минулого року в нас 170 громад вийшли, ну, фактично з підпорядкування колишнього Московського патріархату. Більша частина перереєструвалася в ПЦУ, а і ще одна частина в незалежні церкви. За словами Віталія Підгайчука, вихід із підпорядкування Московського патріархату був фіктивним, а хмельничани не раз скаржилися, що богослужіння в соборі правлять російською. Та каже, священники Свято-Покровського
Покровського могли б продовжувати службу в храмі, коли громада перейде в ПЦУ, та для цього їм слід змінити своє ставлення до України і українців. Вони до цього часу чекали, я не знаю, чого вони чекали, поки от вже люди їх на вилах починають виносити. Я не думаю, що це матиме якесь певне сприйняття, і не думаю, що вони загалом навіть зможуть займатися своєю діяльністю в подальшому. Священник Святопокровського собору Олександр Рибчинський телефоном розповідає. Наразі на території собору відбувається дія комісії, яка все опечатує, виселяють архієрея. Ми допомагаємо просто збирати речі. Священникам не дозволено забирати особисті речі, поки що тільки владиці дозволяють. Я нічого не знаю, яка буде це треба запитувати в архієрея. Дали йому певний час, якийсь, що він свою позицію склав, сьогодні або завтра буде все ясно. Зі слів Юрія Смаля, громада наразі готує документи для зміни конфесійної приналежності, яких потрібно 8, каже Інна Михайлова. Таку перереєстрацію здійснює обласна військова адміністрація. Це має бути заява про перехід, має бути копія статуту, перелік людей, які брали участь у зборах, хто з цих людей проголосував таким чи іншим, в такий чи інший спосіб. Нагадаю, в неділю 2 квітня 1235 хмельничан на зборах, які організували після оприлюднення в соціальних мережах відео з побиттям чоловіка у військовій формі в Свято-Покровському соборі, проголосували за перехід релігійної громади Кафедрального собору в Православну церкву України. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельницький. Заяву до поліції сьогодні написав колишній військовослужбовець 19-го окремого стрілецького батальйону Артур Ананьєв з приводу побиття в Свято-Покровському кафедральному соборі. Про це Суспільному Хмельницький розповів сам чоловік. Начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції області Інна Глега каже, на підставі поданої заяви додатково відкрили кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України – умисне легке тілесне ушкодження. За словами Артура, зараз він перебуває на лікуванні, а також фіксує побої. Якщо якісь люди хотіли переходити в інші храми, з Московського патріархату хотіли перейти в українське ПЦУ, вони направляли просто в ті села тітушок, бабушок, які ходили, обдурювали людей, що не потрібно переходити. Вони проповідували про один народ. Я вирішив піти перевірити, чи якось ситуація помінялася. Я прийшов на службу, подивився, постояв, послухав там хвилин 10. Я зрозумів, взагалі нічого не міняється. Все як було, так і є. І я звернувся до людей з запитанням, скільки повинно ще загинути людей, щоб ви перестали молитись Московському патріархату. І після цього цей, не знаю, чого можна називати, піп з неймовірними бійцівськими здібностями, разом з іншими такими ж представниками накинулись і почали бити. Вони там викручували руки, душили і давали пощечини, скажімо так, все робили то, щоб не мало відбуватися в церкві. Артур Ананьєв каже, не очікував, що через відео у соборі збереться стільки людей. Він особисто каже, не міг прийти через погане самопочуття. Не зміг бути причасним до таких державотворчих рішень Хмельницької громади. Взагалі українці – це дуже згуртований народ, але такого ажіотажу я не очікував. Чесно кажучи, мені було дуже приємно. Те, що люди відгукнулися. Стосовно вибачень, мені дуже сподобалось, як сказав мій побратим маестро, нікому не нужні його вибачення. Він вибачення, якщо хоче просити, він їх буде просити на фронті. Нагадаю, вчора соцмережами поширили відео з бійкою у Свято-Покровському кафедральному соборі. Як розповів Суспільному священик Олександр Рибчинський, бійка почалася на ранішньому богослужінні. За його словами, коли диякон виносив Євангеліє, на середину храму чоловік у військовій формі почав обливати його водою і бити. На місце викликали поліцію. Олександр Рибчинський каже, диякон написав заяву в поліцію. Як розповіла у неділю старша інспекторка прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Вікторія Тимощук, вирішується питання про притягнення громадянина у військовій формі до адміністративної відповідальності за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За фактом подій, які зафіксовані на відео, порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство». Про це розповіла Суспільному начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега.
Торгівля на Великодньому ярмарку в середмісті Хмельницького через дощ, що йшов із самого ранку, не зібрала багато покупців. Із 10 запланованих ярмаркових будиночків запрацювало 8. Відвідувачі – поодинокі хмельничани з парасолями. У нас закупи ходилися, і так ідемо додому, і зайшли на ярмарок. А не будете купувати? Поки ні, поки придивляємося. У мене такий характер, я люблю походити. Грошей нема, кишені 50 гривень, але купити нічого не купляли. От купив посічечку. Товари на ярмарку тематичні до Великодня. Кондитерські вироби, солодощі, хлібобулочні, великодні свічки у вигляді яєць та крафтові сири. Кондитерські вироби, торти, тістечка, корова і презентує одна із хмельницьких кондитерських компаній, розповідає її маркетологиня Світлана. Каже, Великодні паски виставлять на продаж за кілька днів до Великодня західного обряду. У нас є торти, тістечка на щодень, також замовна продукція, дуже популярна на весілля, ви бачите, караваї, обрядові хліби і торти на замовлення на будь-яке свято. Хлібобулочні вироби виставило на продаж ще одне хмельницьке підприємство, розповідає продавчиня Тетяна. Жінка говорить, погодні умови торгівлі не завадили. Нічого страшного, у природи ні плохої погоди, а ми мусимо виходити і працювати. Торгувати настрій є, тільки знаємо, що в країні робиться. Та каже, частину зароблених коштів передадуть на Збройні сили України. Раді цього і вийшли. Передає нашим захисникам і кошти, і вироблену продукцію підприємство, що виготовляє крафтові сири в Карпатах, розповідає продавчиня Марія. Каже, до Хмельницького приїхали ще вчора. Сири покупцям дають на пробу. Звичайний буц, класичний, дуже добрий, моцарелло. Вистояні є в нас сири, 2 місяці, 3 видишки. Сулугуні, принца, розсипчисто. За словами заступника Хмельницького міського голови Миколи Ваврищука, Великодній ярмарок в місті триватиме до Великодня східного обряду. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Нескорені міста України. Кременчук – сучасний промисловий гігант, загартований сотнями років боротьби за свободу. У козацькі часи місто було форпостом проти татар. Тут стояла фортеця, яку збудував французький військовий інженер Гійом Левассер де Поплан. Кременчук постійно опинявся у центрі збройних сутичок. Друга половина 17 століття – період майже безперервних війн на цих землях. У період визвольних змагань Кременчук потрапив у хвилю антибільшовицького повстання отамана Григорєва. Внаслідок погрому загинуло 150 євреїв та комуністів. У роки окупації гітлерівці створили в місті мережу концтаборів, де за 2 роки замордували понад 90 тисяч цивільних та військовополонених. Навіть під час війни у приміщенні вцілілої синагоги діяв краєзнавчий музей. Серед експонатів були ескізи іспанського майстра Бартоломе Естебана Мурільо. Але тоді їх бачили востаннє. Їхня доля наразі невідома. Сьогодні Кременчук нагадує світові, що Україна бореться не просто з окупантами, а з абсолютним злом. Але у цього зла жодних шансів проти воїнів світла. Кременчук. Нескорений. Час.
час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.